У актовому залі Центру творчості та дозвілля зібралися всі, кому важливе питання працевлаштування. Бажаючих знайти роботу чимало, тому майже всі місця були зайняті. Люди сподівалися, що тут їм нададуть цікаву та корисну інформацію. Це і було метою заходу. Ярмарка вакансій проводиться з цілею скорішого трудоустройства, можливості трудоустройства безробітним, які стоять на учеті в центрі зайнятості, і з цілею непосередственного спілкування з безробітними, з роботодателями. По окончанні мероприятия безробітні зможуть залишити своє резюме, або договоритися о собеседуванні з роботодателями. Може бути, хтось непосередственно на місці вирішить питання свого трудоустройства. Запросили на ярмарку представників 6 підприємств нашого міста. Щоправда, вільні вакансії були не у всіх. Першою з безробітними спілкувалася старший інспектор відділу кадрів Красноармійської центральної районної лікарні Лідія Клименко. Нам дуже потрібні лікарі, потрібні медсестри. Якщо медсестри нас хоч кінчають училище, немножко, то з врачами нас дуже тяжело. Нам потрібні терапевти, нам потрібні інфекціоністи, нам потрібні психіатри, такі вузькі спеціальності. Таких без образования у нас, как говорится, специальностей просто не имеется на сегодняшний день. Санитарок у нас пока достаточно. Наступною виступила представниця комунального підприємства «Красноармійськтепломережа» Наталія Переяславська. Жінка зазначила, що на даний момент вільних вакансій немає. Набирають людей лише на сезонні роботи. У нас в основном одни и те же люди приходят, возвращаются. Нет такого, чтобы люди пришли, год отработали и ушли, и не пришли больше. Схожа ситуація і в управлінні міського господарства. А ось найбільше вакансій у комунальної установи «Красноармійський пансіонат» з психоневрологічним відділенням. Заклад обслуговує близько 600 підопічних, тому тут вкрай потрібні спеціалісти з медичною освітою. Є вакансії, значить, сестра медицинська, сестра по дитячому питанню, врач, психіатр, культорганізатор. Які, звісно, потрібні нам. Але непосередньо це повинні бути... Образование медицинское. У нас специфика идет обслуживание, социальная защита всех больных. Мы должны за ними ухаживать, оберегать их. Втім, сьогоднішній ярмарок мало кого порадував з присутніх. Адже серед більшості тутешніх безробітних вузьких спеціалістів просто немає. Мероприятие это нужное, полезное. Служба занятости старается, но не всегда выходит. Ну, я пенсионер-инвалид. Психиатрическая больница – узкая специализация, котельная – узкая специализация, то узкая специализация. Куда? Втім, представники Центру зайнятості радять не втрачати надію на працевлаштування і залишати свої заявки на роботу. Адже вільні вакансії коли-неколи все ж з'являються.